Ну що ж, усім привіт, а ми вас вітаємо на другому занятті в нашому онлайн-курсі «Танцюємо разом з нами». Я думаю, що і це заняття вам також сподобається. Someone I can talk to. I gotta get you out of my head. But baby girl, I gotta see you once again. Again, it's real love.